В порівнянні з минулим роком недофінансування багатьох спеціалізованих психіатричних лікарень у 2020 році сягає мінус 50-80%. Такі результати озвучив сьогодні на брифінгу голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Очільник МОЗ зазначив, що у медичних закладах цього спрямування нині перебуває 22 тисячі хворих, які мають хронічні психічні захворювання. Недофінансування по багатьох спеціалізованих психіатричних лікарнях від мінус 50 до мінус 80% порівняння з минулим роком. Будь-якої людини зрозуміло, що якщо психіатрична лікарня отримує, або будь-яка лікарня отримує менше на 80%, ніж було в минулому році, то це практично закриття цієї лікарні. Звісно, наша психіатрична служба потребує реформування. Звісно, ми хочемо мати зовсім іншу, як медицину, так і психіатричну службу, зокрема. Но це реформування повинно відбуватися по достатньо чітким критеріям, що ми хочемо досягти. Всього цього поки не було зроблено ні по психіатричних лікарнях, ні по туберкульозних диспансерах. Цього не було враховано по інфекційних лікарнях та особливостях районних лікарень.